Блин, снимай. Да мне. Та чекаю, ти сам. Так, акуратно. В ОКЦ видобувають. Ну, під крилом обережно. Так. Під крила геть. Все, все, з-під крила, чекай, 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 ще крило. Дрюх, тримай мене. Правильно, ти блісну хочеш, Андрій. Я бачу, ти блісну хочеш, правда? На дурган? Блісна дурган. Та ну нафиг. Блісна дурган забилася. Чекайте, ти маєте на собі не рухати, я блісну заберу ці гачки. Обережно, обережно. Слава Богу. Крило паском? Ні, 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 друже, може не треба. Він може йому подивитися. Та ні, то тримай. На блісну заберіть ці. А що у нього? Вши? Так, вши і тут було. Кому на пам'ять? Де це в оці чи де? Ні, не в оці. Зрозу. Так, а ну хоч тримай криво? Тримай криво. Але вши, за шию не беру, бо там... За шию не беру. За шию не беру. Вши, тримай, тримай. Через крило вперед, вперед, вперед. Що, що, що? Помаленько потягнути. Помаленько. Він поранує людину.